Ну і повертаємося до теми внутрішньо переміщених осіб. Є вже з нами Ксенія Гець. Пані Ксенія, вітаємо вас. Вітаю. Власне, розкажіть нам, чи змінилося щось у виплатах для внутрішньо переміщених осіб, які правила нарахування? В першу чергу, раду доєднатися до ефіру, а також вітаю наших телеглядачів в контексті того, що змінилось у виплатах для внутрішньо переміщених осіб. В цілому слід зазначити, що постановою 709 від 11 липня, яка набула чинності 15 липня цього року, фактично змінено порядок допомоги внутрішньо переміщених осіб, підтримки держави щодо допомоги. Відповідно, в першу чергу скасовано строковість виплати допомоги на проживання. Замість того, як було раніше, і допомога виплачувалася безстроково, наразі вона буде виплачуватися лише 6 місяців. І для осіб, які є особливо вразливими категоріями населення, така допомога може бути продовжена ще на 6 місяців. Окрім того, згідно нового порядку, отримувачем допомоги тепер є сім'я, а не особа, як було раніше. Крім того, до членів сім'ї, які мають право на отримання допомоги, прямо включено також дитину, яка народилася внутрішньо переміщеної особи після дати внутрішнього переміщення. Також таким нововведенням вважається запровадження оцінки верифікації майнового стану Міністерством фінансів України. І крім того, також передбачено майнові критерії, які будуть виключати можливість отримання допомоги. В принципі, можна сказати, що ці зміни, вони торкнуться усіх внутрішньо переміщених осіб, як і тих, яким допомога була призначена і виплачувалася до 1 серпня 2023 року, а також тих осіб, які вперше будуть звертатися за допомогою заявою про призначення допомоги. Щодо розмірів допомоги, такий розмір не змінився, він складає для осіб з інвалідністю, а також неповнолітніх дітей 3 тисячі гривень і 2 тисячі гривень для інших внутрішньо переміщених осіб. Тобто, в принципі, розуміємо, що це до певної міри погіршення становища людей, які претендують на ці виплати. Важко сказати з приводу погіршення. Швидше ми можемо говорити про те, що держава уряд намагається впровадити потребовий підхід до фінансової підтримки внутрішньо переміщених осіб і виплачувати фінансову підтримку для тих, які особливо найбільше потребують її. А чи є насправді якісь цифри, які свідчать про те, що дехто зловживає цими виплатами або, наприклад, отримує їх незаслужено? Була така статистика, яка наводилася в різних засобах масової інформації. Разом з тим, я хочу сказати, що ми можемо говорити про зловживання лише тоді, коли внутрішньо переміщені особи, ставши на облік і подавши заяву про отримання допомоги на проживання, виїхали за кордон. Разом з тим, нововведення і запроваджений порядок, він, в принципі, гарантує недопустимість будь-яких зловживань. І ми будемо бачити, яким чином буде фактично використовуватись, імплементовуватись новий порядок. І я думаю, що тут мова про зловживання вже не може йти. Яка в нас кількість внутрішньо переміщених осіб? І чи це число якось зменшується, збільшується? Тут ми маємо розуміти, що ми можемо говорити про загальну кількість внутрішньо переміщених осіб, яких, згідно статистики Міністерства соціальної політики, яка доступна на сайті, близько 5 мільйонів. Разом з тим, згідно даних неофіційних і даних міжнародних організацій, кількість внутрішньо переміщених осіб значно більша. Угу. Чи вони знаходять собі роботу? Скільки з них якось там дали собі раду на новому місці, де вони там, куди вони перемістилися? От в даній ситуації мотивуванням уряду було саме спонукання, закликання таким чином реінтегровуватися в приймаючі громади і знаходити роботу, працевлаштовуватись як стимул до інтеграції, до знаходження роботи, а також фактично запровадження цього принципу зарадності замість залежності. Але людина, якщо вона влаштовується на роботу, то вона все одно не втрачає цієї допомоги. Правильно я розумію? Ні, згідно майнових критеріїв, майновими критеріями, які передбачені, передбачається, що якщо дохід менше там певного розміру прожиткових мінімумів, тоді вона не буде мати права на отримання допомоги на проживання. Тобто, насправді, критерієм для отримання допомоги на проживання є саме майновий критерій, майновий стан, який передбачає неможливість особи самостійно себе утримувати, у зв'язку з чим і виплачується вказана допомога на проживання. Серед таких майнових критеріїв ми можемо назвати, наприклад, наявність
придбання транспортного засобу, року випуску, який є меншим, ніж 5 років, а також вчинення певних видаткових операцій щодо придбання нерухомого майна, квартир, будинків, земельних ділянок, цінних паперів, якщо сума такої одноразової операції перевищує 100 тисяч гривень. Також наявність в отримувачі допомоги грошових коштів на депозитному банківському рахунку, сума яких перевищує 100 тисяч. Також придбання готівкової іноземної, безготівкової іноземної валюти на суму понад 100 тисяч, а також перебування особи на повному державному утриманні в інституційних закладах і інших спеціалізованих закладах. А також підставою для припинення допомоги на проживання є перебування за кордоном понад 30 календарних днів без обґрунтованих поважних причин, повернення до місця до покинутого місця перебування, місця проживання, а також перебування у місцях позбавлення волі або вирок суду, засудження особи за вчинення злочинів проти основ національної безпеки України. Ну, мені здається, що це майновий момент. Він справді є важливий, якщо люди можуть собі дозволити якось викручуватися без тих невеликих, насправді, зовсім сум допомоги. Ну, або і великих, бо деколи ми, наприклад, з Лесією Вікторівною за свій рахунок вставили всі шиби в нашому будиночку в Бучі, який, звичайно, постраждав від обстрілів. І, чесно сказати, ну, в мене не поверталася рука просити гроші на компенсацію. Ну, тому що ми розуміємо, що є люди, які, напевно, потребують більше і не мають змоги, наприклад, хоча це не мала, звичайно, для нас сума порахувати всі ці вікна на двох поверхах, це ого-го було. Ну, але тим не менше. Ну, там не тільки вікна, там ще були інші витрати, ну, просто мені здається, що люди, які можуть собі дозволити купити автівку, будинок, то в них має бути якась там, не знаю, совість по відношенню до тих, які повтрачали все і... Я, з вашого дозволу, єдине додам, що вказаний механізм підтримки внутрішньо переміщених осіб, він передбачений саме з критерієм вразливості і з критерієм потребовості. А щодо пошкодженого і знищеного майна, є інші механізми, передбаченої державою, зокрема, постанова про компенсацію за знищене або пошкоджене майно, яке передбачене постановою 381 або 600. Дякуємо дуже за цю розмову. Ксенія Гець, керівниця адвокаційного напрямку Благодійного фонду «Право на захист», була з нами.